Масштабна пожежа у Києві. Палала будівля старого гастроному на Хрещатику. Вогнем охопило 1000 квадратних метрів. Які є перші версії займання, розкаже Наталка Фольовчук. Пожежні драбини, бронспойти, безліч машин швидкої допомоги, мигалки та стовп диму, які бачив чи не весь Київ. На Хрещатику палав трьохповерховий будинок, колишній центральний гастроном. Повідомлення про займання надійшло о 17:03. На місце події перші рятувальники прибули через 4 хвилини, слідом інші. Всього 22 машини спецпризначення та понад 100 чоловік особового складу. На момент прибуття перших рятувальних підрозділів вогнем вже був охоплений дах будинку. Пожежа дуже швидко розповсюджувалася, адже будівля стара, дерев'яні перекриття і, звичайно, в таку спекотну погоду, і те, що дерев'яне перекриття, все це сприяло швидкому розповсюдженню вогню. Полум'я охопило понад 1000 квадратів. Був ризик, що воно може перекинутися на сусідні будівлі. Палали другий та третій поверхи. З першого, де розмістилися кав'ярні та офіси, людей евакуювали. Дуже сильний дим. Пожежні швидко почали тушити. Я йшов, виходить, по роботі в ту сторону. І пожар, все було, все горіло. Обійшлося без жертв. Офіційної версії займання ще немає. Проте очевидці першим про головне розповіли. Чи не щодня на верхніх поверхах проводилися ремонтні роботи. Чути болгарку було і нині. Там постійно роботи ведуться. Там всі чують, не тільки я. Електрозварювальні роботи, там болгарку. Щось ремонтують, не знаю. Коротше. На Новий рік було, упала фаза на ноль, замкнуло, то тут ми всі комп'ютери поварили були. Споруду називають найстарішою на Хрещатику. Вона пережила дві війни. Це пам'ятник архітектури та історії. 13 років тому гастроном закрили. Навколо нього було чимало скандалів. Міські активісти закидали деяким бізнесменам, що вони хочуть зруйнувати цю історичну спадщину і забрати собі землю. Тепер вони не виключають, що це підпал. Не виключає цього і колишній голова підкомітету з питань охорони культурної спадщини Олександр Бригинець. Є абсолютна мотивація цю пожежу влаштувати. Не знаю, що там наші слідчі органи покажуть, але мені чомусь здається, що це напевно підпал. У 2010-му з'явився інвестор, який запропонував до Євро-2012 перетворити колишній центральний гастроном на 9-поверховий торгівельно-офісний будинок. Та плани так і залишилися планами. Наталка Фольовчук, Валерій Бакус, Тарас Біловол. Перші про головне.